Усім привіт! Прогноз погоди на 9 каналі. З вами Юлія Красовська, і я розповім, що прогнозують нам синоптики на найближчу добу. У четвер, 10 листопада, прихопіть із дому парасольки. Небо вкриється хмарами, час від часу дощитиме. Нічна та денна температури майже однакові. У темний час доби – плюс 14, у світлий – 15 градусів вище нуля. Вітер південний, помірний – 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск помітно нижче норми, а геомагнітний фон неспокійний. Очікуються малі геомагнітні коливання. Гарно почуватися за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області також тепло, хмарно і час від часу дощитиме. Температурні показники у Марганці та Нікополі вночі становитимуть 13-14 градусів тепла. Небо хмарне, в день стовпчики термометрів затримуються на позначці плюс 14. У Кривому Розі та Жовтих Водах перша половина доби буде просто хмарною, у другій половині задощить. Вночі очікується плюс 12-13 градусів, в день в обох містах 13 градусів вище нуля. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді протягом четверга висока ймовірність опадів. Вночі температура повітря 12-14 градусів за Цельсієм. В день, як і в інших районних центрах, плюс 13. Четвер, кажуть синоптики, останній теплий день цього року. Тож не лишайте себе задоволення від прогулянки. А ми зустрінемось, як завжди, на 9 каналі.